9 година в Україні. Час поставити інформаційну крапку ранку. Моє ім'я Ольга Сас. Вітаю. 9 ворожих обстрілів зафіксовано на сході країни минулої доби. Втрат серед українських армійців не зафіксовано. Противник атакував позиції наших підрозділів з гранатометів різних систем, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. Окупанти вели вогонь по укріпленнях українських захисників поблизу Новолуганського, Троїцького, Березового та Красногорівки. Неспокійно і біля Мар'їнки. З настанням темряви бойовики відкривають вогонь неподалік контрольно-пропускного пункту. Подробиці далі. Позиції військових під Мар'їнкою, а саме перед пропускним пунктом на непідконтрольну територію, нас зустрічає Юля. Дівчина багато сміється і мало розмовляє. Їй 18 років. Юля спочатку опанувала мирну спеціальність, а потім пішла стрільцем в армію. Училась на парикмахера, на кондитера. Нравиться це. Періодичність обстрілів тут зумовлена розкладом роботи пункту пропуску. Поки він працює, все спокійно. Як закривається, починаються бойові дії. В ньому, всяким випадку, тихо, тому що щоб в людей гражданських не попасть, тому тихо. А так, да, коли траса закривається, то вже починається друга життя. Іноді снайпер пострілює, то пулеметчики. По-разному буває. Ми наблюдаємо, вони намагаються дразнити. Кулі з великих калібрів, реактивні гранати – це те, що прилітає на ці позиції. Але найнебезпечніша ворожа зброя – інша. Снайпера? Да. 12,7 калібр. Модернізовані винтовки у них, калібр 12,7. Ну, щоб ви розуміли, якщо прилітає, то живого місця не станеться. Тому пересуватися тут потрібно з обережністю, а відкриті місця краще взагалі перетинати дуже швидко. З Донецької області Руслан Смещук, Дмитро Курченко та Валерій Соловчук, телеканал «Інтер». Усі контрольні пункти в'їзду-виїзду у районі проведення ООС із 1 грудня переходять на зимовий графік роботи. Про це повідомила прес-служба штабу. Людей і транспортні засоби через лінію розмежування пропускатимуть із 8 ранку до 5 вечора. У штабі ООС просять громадян врахувати новий розклад під час планування поїздок. Крилата ракета Р-360 комплексу «Нептун» успішно пройшла черговий етап випробувань. Про це повідомили в «Укроборонпромі». Під час тестування ракета здійснила політ на кількасот кілометрів за заданим маршрутом і висотою. На наступному етапі випробують бойові характеристики ракети. Її вага 870 кілограмів, дальність польоту складає 280 кілометрів. А сам комплекс може випустити одночасно 24 таких «Нептуни». Попередні випробування відбулися у травні. Підготовчий етап всеукраїнського перепису населення 2020 року анонсувала Державна служба статистики. Зокрема, з 1 грудня розпочнеться пробний перепис. Його проведуть в частині Оболонського району Києва та Пісківської ОТГ Бородянського району Київської області. Жителі цих територій можуть самостійно заповнити анкету на спеціальному порталі в інтернеті за наявності електронного підпису. Або надати відомості переписувачу, який прийде за адресою. Нагадаємо, що востаннє перепис населення в Україні проводили 2001 року. Оборудку на 15 мільйонів гривень викрила СБУ на Миколаївщині. Тамтешні чиновники привласнили таку суму, закуповуючи електронні підручники. Масштабні зловживання СБУ розслідувала від літа, тепер слідчі дії розпочало ДБР. Імен фігурантів розслідування наразі не називають. Відомо лише, що це працівники обласної ради, у тому числі й департаменту освіти. Вже вилучені документи, печатки, електронні носії, які підтверджують участь посадовців у цій схемі. Обшуки так само проводяться не лише за місцем роботи, але й за місцем проживання та в автомобілях належних фігурантам справи. Кримінальна справа порушена по факту перевищення влади і хищення саме департаменту освіти і працівників департаменту освіти обласної державної адміністрації. Але чітко в ухвалі суду вказано, що обшук провести Миколаївській обласній раді. Водопостачання за графіком. Так живуть у військовому містечку Гвардійське на Дніпропетровщині. Через зношені труби людям постійно відключають опалення і воду, а єдина у селищі школа не працює. На місці побувала Олена Мандалюк.
Вже два тижні, як у гвардійській школі порожні коридори та класи. Молодших школярів відправили на вимушені канікули, старшокласників возять на уроки до сусіднього військового містечка. Навчання скасували, бо в закладі дуже холодно. Початок опалювального сезону, який, скажімо, не своєчасно розпочався, у нас було 10-12 градусів, а вже на тому тижні 3-4, тому що котельня практично не працювала, стояла декілька днів. Вчителі на роботі, у холодних класах, тепло вдягнені біля обігрівачів, перевіряють зошити і готуються до відновлення навчання. Нарешті увімкнули опалення. Однак температура в приміщенні не піднімається вище 12 градусів. Подали тепло і в оселі містян. Щоправда, вони скаржаться, батареї ледь теплі. От вчора отже, трошки от батареї нагріли, вчора. От так в залі от у мене і кухня холодна. Офіційно опалювальний сезон у Гвардійському розпочався 28 жовтня. Однак тепло відключають через постійні пориви на водогоні. Зараз вода відключена, поки наші дві скважини працюють. Ну, поки води вистачає на даний момент 420 кубів ємкості, яка вміщає 500 кубів. Водопостачання у військовому містечку відновили, однак наразі за графіком. Бо труби у критичному стані, кажуть в облдержадміністрації. За 50 років їх ніхто не ремонтував. Спочатку осені комунальники вже усунули 25 поривів. Щоб хоч якось вирішити проблему, на водозаборі в Перещепиному, який забезпечує гвардійські водою, планують встановити додатковий насос. Его изготавливают в Харькове. Мы надеемся, что в пятницу он будет уже у нас здесь. И это нам даст возможность попытаться круглосуточно, не по графику, а круглосуточно обеспечивать эти села и плюс дать возможность нормальной работе котельных. У владних кабінетах запевняють, зиму протримуються, воду і тепло подаватимуть безперебійно, а вже навесні почнуть будувати новий водогін. Гроші на це мають виділити на сесії обласної ради 13 грудня. Олена Меделюк, Іван Біленко, подробиці, телеканал Інтер, Дніпропетровська область. У Харкові громадяни, не чекаючи на розслідування силових структур, почали самотужки боротися з наркодилерами. Тепер там працюватиме соціальний патруль. Хто ці добровольці і що саме вони роблять, розкаже Світлана Шакера. Соціальний патруль, колишні наркозалежні, волонтери та ветерани війни на Донбасі виходять у рейд. Із соцмереж дізнаються місця так званих закладок. Наркоманів зустрічають біля терміналів. Тобто термінали, які стоять майже по всьому місту, є определені электронные кошельки, через которые происходит пополнение магазинов, которые продают психоактивные вещества. Если мы понимаем и видим, что человек поднял клад это наркотик, нашел, то есть мы делаем гражданское задержание. И сразу же сообщаем на 102. Клади шукача передають поліції. Складніше, кажуть, знайти того, хто ховає пакети з наркотиками. Зачасту це люди, на яких навіть невозможно подумати. Или жінка з коляскою, или пара, які взагалі не мають відношення до залежності. За три місяці роботи патруля чотирьох наркозалежних вдалося переконати пройти реабілітацію. Небагато, та й це вкрай складно. Владислав вже 4 роки ін'єкційний наркоман. Під кайфом якось один раз задумався. Что будет с моей мамой, что будет с моей сестрой, если меня с ними рядом не будет, то есть если я попаду в тюрьму или вообще умру. И как-то начал вот потихонечку отказываться от этого. За неофіційними даними, у Харкові 13,5 тисяч тільки ін'єкційних наркоманів. Підлітки пробують солі чи марихуану вже з 11 років. Мені скучно жити. От, бачите, хто займається цим, от мої друзі, наприклад, їм дуже скучно, вони не мають смисла життя особо. Їм подобається розлікатися. І таким способом розлікатися, просто дешево. Однак спробувати і кинути не вийде. Привикання формується на психологічному рівні, на психічному вже від першого прийому. Деструктивно діє будь-яке психоактивне вещество на організм пацієнта. Інтернет-магазини, де продають наркотики, у Харкові блокують за допомогою чат-боту. Правоохоронці закрили вже 100 таких крамниць. Їх адреси надіслали містяни. Є ще один шлях протидії – спеціальні центри, де працюють з проблемною молоддю. Їх у місті всього два. Ми працюємо по програмі зниження вреда. То есть мы говорим о том, что ну, раз так получилось и ты уже что-то пробовал, то в дальнейшем этого делать не стоит. Как бы это помогает и стимулирует, потому что, ну, допустим, в 16-17 лет вони вважають себе безсмертними. Однак побороти згубну пристрасть дається менше, ніж половині тих, хто цього прагне. Тож активісти радять батькам бути уважними до своїх дітей. Різка зміна у настрої, втрата ваги, неаргументовані витрати – перші тривожні дзвіночки. Світлана Шакера, Олександр Яновський, новини, телеканал Інтер, Харків. Найбільший міжнародний благодійний ярмарок відбудеться завтра у Києві. Посли та їхні дружини збиратимуть гроші на потреби українських пенсіонерів, сиріт і людей з інвалідністю. Цьогоріч до участі долучилася рекордна кількість країн – 47. Що продаватимуть іноземні благодійники та як готуються до ярмарку, розкаже Катерина Срівкова.
Це спеціальний ніж для асадо. Саме таким ми ріжемо м'ясо для традиційного барбекю. Поділитися найяскравішими елементами культури своєї країни вирішили у посольстві Аргентини. У нас немає якоїсь однієї культури. Аргентинська культура – це велике різноманіття регіонів, і у кожного свої традиції. Але ми маємо елементи, які дуже добре представляють нашу країну. Аргентина перша у світі за виробництвом вина, тож на ярмарку представлять різні його сорти. Підготували і традиційний одяг, пончо, а також автентичні орнаменти на сріблі. Привезли і місцевий трав'яний чай мате. В Аргентині навіть є дві українські родини, які його виробляють. Для чаю мате ми здавна використовуємо такі чашки. Вони називаються калабаса. Нині їх оздоблюють сріблом та по-різному прикрашають. У польському посольстві робота кипить. Дружина посла пані Моніка разом з помічницями пакують усе підготовлене до ярмарку. Торік ми зібрали таку суму грошей, з якою змогли посісти четверте місце. А цьогоріч збираємося перевершити цей результат. Польська кава, солодощі, іграшки, а також косметика ручної роботи від польських майстрів. Підготували і традиційні прикраси. Та й це ще не все. Ці красиві корали привезені з Краківського регіону. У багатьох польських регіонах у традиційному національному костюмі ви можете побачити саме такі. Їх роблять із дерева. І, звичайно, ми почастуємо гостей традиційним супом журек і смачним бігосом. Готуються дивувати і життєлюбні кіпріоти. Цьогоріч тематика, у якій посольство представляє свою країну, це вироби з керова. Це такий суперфуд. Можна сказати, замінник шоколаду, альтернатива йому, виробляється із ріжкового дерева і буде дуже цікавий для людей, які слідкують за своїм здоров'ям. В натуральному вигляді це свого роду бобові, які перетираються у дрібний порошочок. З керова виготовляють каву, цукерки, шоколад, випічку та навіть халву. Та ріжкове дерево – не єдина візитівка Кіпру. Іван каже, найулюбленіший смаколик туристів – місцевий сир халумі. Це сир виготовлений з козього та овечого молока. Він дуже має великий, високий коефіцієнт плавлення, відповідно його можна піджарити на грилі. І, напевно, це один із самих популярних сувенірів. 47 посольств цьогоріч долучилися до ярмарку. На потреби пенсіонерів, сиріт та людей з інвалідністю передадуть усі гроші, виручені з продажу товарів та вхідних квитків. Минулоріч на такому ярмарку вдалося зібрати майже 3,5 мільйони гривень. Катерина Сирокова, В'ячеслав Фролов, Володимир Дєдов. Новини телеканал Інтер. Німецький суд дозволив будувати наземне відгалуження Північного потоку-2. Газогін має пройти через федеральну землю Саксонію до кордону з Чехією. Суд відхилив позови двох землевласників та оператора вітряної електростанції щодо незаконності планів будівництва. Згідно з проєктом, з 2021 року газогін має вийти на повну потужність у 55 мільярдів кубометрів. До 48 зросла кількість жертв землетрусу в Албанії. Постраждалих близько 800. За словами надзвичайників, шансів знайти живих під завалами дедалі менше, і рятувальна операція, що почалася 3 дні тому, завершується. Підземні поштовхи магнітудою 6,4 сколихнули країну у вівторок. Найбільше зруйновані міста Дурес і Крудже. Це вже другий потужний удар стихії по Албанії впродовж осені. Різні опади підтопили Каліфорнію. В американському Сан-Дієго раптова повінь залила набережну і змила припарковані вздовж машини. Минулося без постраждалих, а от збитки в автомобілістів чималі. Непереливки і мексиканській частині півострова. У штаті Нижня Каліфорнія потоп майже повністю паралізував автомобільний рух у містах. Від понеділка через потужні зливи там зачинені школи, офіси та порти. Німецька поліція обіцяє 500 000 євро за допомогу у розслідуванні пограбування музею «Зелене склепіння» у Дрездені. Нагороду виплатять за інформацію, що допоможе упіймати крадіїв та знайти коштовності. Зухвалий злочин, нагадаю, скоїли проти ночі понеділка. Зі скарбниці винесли прикрас на 1 мільярд євро. Поки що слідство відомо про 4 бандитів. Коли скарбницю знову відчинять для відвідувачів, невідомо. Власноруч зрушити мюнхенське оглядове колесо вдалося австрійському силачеві. Атлет на ім'я Франц Мюльнер за допомогою канатів змусив обертатися величезну металеву конструкцію і встановив новий рекорд. Оглядове колесо в Мюнхені – одне із найбільших у світі. Заввишки атракціон – майже 80 метрів.
Американці ринули штурмувати крамниці. Там стартувала Чорна п'ятниця, день шалених розпродажів. Частина універмагів розпочали її ще напередодні, одразу після святкового застілля на День подяки. Чорні п'ятниці – це багаторічна традиція у США. За підрахунками аналітиків, у передріздвяний період торгівці отримують 40% річного виторгу. Засмагати поруч із маленькими черепашками – такий відпочинок пропонують у Тунісі. А ще читають лекції про морських мешканців просто на пляжі. Усе, щоб захистити рідкісний вид. Про свідоме дозвілля дивимося далі. На пляжах островів Кюр'я завжди людно. Туністці почасти приїздять сюди на вихідні. Та це незвичайний курорт. Засмагати і плавати тут можна поруч з рідкісними черепахами. Довгоголові морські черепахи постійно роблять тут кладки. Ми стежимо за ними вже більше 20 років. І це єдиний пляж у Південному Середземномор'ї, де відкладають яйця представники цього виду. Таких черепашок ще називають «логерхед». Вони занесені до Міжнародної червоної книги. Щоб захистити плазунів, уряд Тунісу спільно з громадськими організаціями розробив спеціальну програму. Острови перетворять на заповідник. Утім, відпочивальників випроваджувати звідсіля не будуть. Навпаки, запрошують туристів спостерігати, як маленькі черепашки з'являються на світ. І розповідають охочим про цей унікальний вид. Я думала, на ці острови люди просто приїздять відпочити і посмажити барбекю. Ніколи не гадала, що вони настільки важливі для черепах та й для інших видів. Самки логерхедів пам'ятають, де з'явилися на світ. І повертаються відкласти яйця на те ж саме місце. Тому біологи й намагаються зберегти всі належні умови на піщаних пляжах. Цей вид вразливий ще й тому, що потомство з'являється лише раз на кілька років. А зрілого віку, а це 25 років, досягає лише одна із тисячі черепах. В океані цих черепах підстерігає чимало загроз. Це риболовецькі судна з їхніми сітями, острови пластику, а ще руйнування кладок та глобальне потепління. У цього виду стать дитинчат залежить від температури в кладці. Що тепліше, то більше самок народжується. А дисбаланс у довкіллі може призвести до вимирання виду. Екологи сподіваються, що прибутки від туризму зможуть спрямувати на захист морських черепах і просвітницьку роботу серед місцевих мешканців. Анна Філь, новини, телеканал Інтер. Відео тримісячних панд-близнят оприлюднив берлінський зоопарк. Ветеринари зафільмували, як одне зі звірят потерпало від гикавки. Маля ніяк не могло стулити очей і відпочити, хоча натомилося за день. Народилися панденята наприкінці серпня. За словами працівників звіринцю, вони цілком здорові, набрали майже по 5 кілограмів, а за кілька тижнів вже будуть вільно ходити і бігати. Ось таким був ранок п'ятниці. Як розвиватимуться події, розкажемо вам о півдні. Я чекатиму на вас у цій студії.